Чи заграє супряга в Сампдорії? Динамо та Дніпро-1 спробують підписати бразильців, а Олександрія отримала дозвіл на реєстрацію Калитвинцева. Про це та інше поговоримо в рубриці «Трансферний техогляд». Перед переглядом підпишіться на Футбол Хаб, поставте лайк цьому відео та не забувайте про акції від Перімач. Забий циганику та отримай 300 гривень фрібетами. Всі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Мене звати Вадим Адаменко, розпочнемо. Владислав Супряга таки перейшов до топ-чемпіонату. Про завершення трансферної епопеї говорити поки рано, адже це лише оренда. Втім, давайте розберемося, що може чекати українця в Сампдорії. Супряга вже більше року не відзначався забитими м'ячами в офіційних матчах. За такої статистики, трансфер в серію А – величезний аванс для футболіста. Але в Сампдорії пам'ятають золоті медалі Супряги на молодіжному чемпіонаті світу. І давайте будемо відверті, попри чисельну критику в бік Супряги, талант у цього футболіста однозначно є. Тож Сампа покладає на нього надії та дає йому сьомий номер. В Динамо у нього був повний провал, хоча Луческо давав нападнику достатньо шансів. Наскільки мені відомо, в першу чергу тренер був незадоволений тим, що Супряга знизив до себе вимоги. Зараз для Супряги може початися нова історія. За великим рахунком, у нього є півроку, аби продемонструвати надзвичайну мотивацію та ефективність перед власниками Сампдорії та Марко Джампаоло, який нещодавно замінив Роберто де Аверсу на посаді головного тренера команди. Сампа грає в два нападники. Нещодавно з команди пішов Ернесто Торегроса, тож Супряга став одним з чотирьох форвардів для Джампаоло. Попри значимість та статус Кваліарелли, Капуто та Габіадіні, можна впевнено говорити, що Супряга матиме достатньо ігрової практики до кінця сезону. Ротація в такій команді, як Сампа, необхідна. Тим паче конкуренти Супряги далеко не юнаки, і не кожен матч вони зможуть відіграти по 90 хвилин. Прогнозувати, як складеться у Супряги в Італії, дуже важко. Просто побажаємо йому успіхів та будемо тримати кулаки. Тим часом київське Динамо продовжує досліджувати латиноамериканський ринок. Мірча Луческо зацікавився двома бразильцями із Сан-Паулу. Наставник Динамо хоче підсилити центр поля і в першу чергу додати туди швидкості та техніки. Мова про 21-річного опорника Нестора Родріго та 22-річного центрхава Ігора Гомеса. Про це повідомляє та то таке. Луческо починає створювати вектор, який багато років відточував Шахтарі. Трансфер Вітіньо потрохи починає виправдовуватися. Футболіст завойовує місце в стартовому складі та вже навесні може стати ключовим гравцем команди. І тепер Луческо може вбити одразу двох зайців. По-перше, створити для того ж таки Вітіньо зручні умови в команді та підписати співвітчизника, з яким на футбольному полі в нього може бути чудове взаємопорозуміння. По-друге, Луческо хоче закрити проблемні позиції. Будемо відверті, Сергій Сидорчук, м'яко кажучи, не завжди грає вдало. Є молоді Брашко та Яцик на його позицію, а також потенційний новачок Родріго Нестор. Бразилець на 9 років молодший за Сидорчука та значно програє в габаритах, через що має гіршу статистику єдиноборств. Загалом Сидорчук робить більше техніко-тактичних дій за матч, але Родріго Нестор може принести Динамо кращий початок атак з глибини. Ефективність ключових передач повністю на користь бразильця. У відбираннях Нестор теж ефективніший за Сидорчука. Втім, тут ми порівнюємо матчі технічного чемпіонату Бразилії та в'язкового чемпіонату України. В УПЛ у Нестора можуть бути зовсім інші показники. Інший потенційний новачок Динамо – Ігор Гомес. Це доволі універсальний футболіст, який може зіграти по всій ширині півзахисту, як в центрі, так і на флангах. Також іноді Гомес може стати класичною десяткою, має дві робочі ноги, чудову стартову та дистанційну швидкість. Непогано веде гру та може стати хорошим плеймейкером для киян. Втім, якщо говорити про негатив, то під час позиційної оборони він досить часто втрачає позицію. В теорії цей гравець міг би замінити і Миколу Шапаренка, і Віктора Циганкова, які найближчим часом теоретично можуть поїхати на підвищення в інші чемпіонати. Також Динамо розглядає варіант підписання вже адаптованого до європейського футболу латиноамериканця. Щоправда, мова про перуанського захисника.
За інформацією Динамо Інсайт, кияни зробили офіційну пропозицію молдовському шерифу щодо покупки Густаво Дуланти. Перша пропозиція складає 1,7 мільйонів євро. Це 26-річний центрбек зі зростом 1,96 м. Він відіграв 100% ігрового часу в цьогорічній Лізі чемпіонів. У 3 матчах навіть був з капітанською пов'язкою. Також має досвід гри в кубках Лібертадорес та Суд Американи і чемпіонату Португалії. Еміл Карас нещодавно в інтерв'ю натякнув, що Динамо не завадив би досвідчений захисник. Відсутність досвіду – одна з причин невдалих виступів «Динамо» в цьогорічній Лізі чемпіонів. Я не хочу шукати відмовки, але зазвичай в лінії захисту грають футболісти старшого віку. Цей досвід приходить з роками. Ти не можеш в 17-18 років грати як захисники у 30 або 35 років. Є купа нюансів, коли ти не за рахунок швидкості або техніки можеш відіграти епізод, а коли за рахунок досвіду. Як обираєш позицію, як опікаєш суперника – це приходить з роками. Можливо, через те, що у нас молоді захисники, ми пропускали необов'язкові голи у матчах Ліги чемпіонів. Хоча, звісно, треба відзначити, що у нас була дуже важка група. Після продажу Шабанова навесні у Луческу буде 4 центрбеки – Бурда, Попов, Сирота та Забарний, середній вік яких складає 22 роки. Наймолодші Забарний та Сирота награли найбільше матчів та хвилин цього сезону. Попов та Бурда лише зараз повертаються після важких травм і тривалого відновлення. Бурда грав лише за Ю-19, після чого знову стався рецидив травми. Але якщо спробувати хоча б приблизно оцінити рівень цих гравців, то менше всіх в середньому за матч фолить Сирота, а найчастіше Бурда. За показником відбирань лідером є Бурда, а Сирота грає найпасивніше. Не беремо до уваги Попова, який зіграв лише 34 хвилини в сезоні. Втім, за відсотком виграних єдиноборств, саме він є лідером цього сезону. Власне, після такої самовіддачі Денис і вибув на півроку. Тому 26-річний Дуланта може додати обороні Динамо досвіду та здорової конкуренції. А можливо, навіть стати непоганим ментором для молодих футболістів. Технічне підсилення складу продовжує шукати і Дніпро-1. Наразі третя команда УПЛ теж зацікавилася двома бразильцями. Наближене до клубу джерело повідомляє про зацікавленість дніпрян 26-річним вінгером Феліпе Піресом. Гравець нині виступає за Морейренше в чемпіонаті Португалії. Футболіст переїхав в Європу в 19 років. Побував в системах німецьких РБ Лейпциг та Гофенхайма. Втім, жодного матчу за перші команди цих клубів не зіграв. Натомість за плечима Піреса 15 матчів за інший клуб холдингу РБ – Зальцбург. Джерело повідомляє, що перемовини на завершальній стадії і ймовірність цього трансферу досить висока. Другим потенційним новачком є 23-річний бразилець Габріель Бусанелло. Основна позиція – лівий захисник. Таким чином Ігор Явічевич спробує якісно замінити Владислава Дубінчака та створити конкуренцію Роману Вантуху. Бусанелло – вихованець бразильського Шапакоенсе і досі грає за цю команду. Ймовірність цього трансферу також доволі висока. А які у вас виникають асоціації, коли ви дивитеся на це фото? Хто з гравців одразу кидається у вічі? З одним з цих футболістів ми зовсім скоро зробимо цікаве інтерв'ю. Як ви гадаєте, з ким? Ви можете пофантазувати та написати в коментарях запитання, яке ви хотіли поставити комусь з учасників тієї команди та епохи. Найцікавіші запитання потраплять до нашого випуску. Отож, залітайте в коменти. Завершилася певна епопея щодо юридичних суперечок між Калитвинцевим, Олександрією та Десною. У січні Калитвинцев підписав контракт з Олександрією, але при цьому мав діючу угоду з Десною. Чернігівський клуб заборгував футболісту зарплатню за декілька місяців, отож за правилами FIFA гравець може розірвати контракт з клубом без компенсації, якщо виконає перед цим правильні юридичні кроки. Десні це, звісно, не сподобалося, і вони намагалися оскаржити цей трансфер та стверджували, що Калитвинцев має грати за їхній клуб. І ось фінал історії.
Олександрії. Олександрія опублікувала на офіційному сайті витяг з протоколу, який надіслав комітет УАФ з питань статусу і трансферів футболістів. Олександрія отримала дозвіл на реєстрацію Калитвинцева та може заявити його на весняну частину УПЛ. Не зрозуміло, чого хотіла добитися Десна. У клубі всі прекрасно розуміли, що програють цю справу, що клуб дійсно має борги перед Калитвинцевим і не тільки перед ним. Клуб уже отримав трансферний бан від FIFA і існує реальна загроза щодо більш жорстких санкцій. І замість того, щоб шукати кошти та вирішувати проблеми, клуб починає доводити, що начебто з ними обійшлися неправильно. 3 лютого з'явилася інформація, що гравці отримали зарплату за жовтень, а деяким повернули борги за травень. Тобто ми розуміємо, що клуб теоретично має перед більшістю футболістів заборгованості за декілька місяців. Для будь-якого гравця це достатній аргумент, щоб піти як Калитвинцев. Окрім того, що з команди вже пішли Тотовицький, Бутківський, Юрченко, Паст, Ковтун та власний Калитвинцев, до цього списку може додатися Денис Безбородько, який може опинитися в колосі. Якщо так станеться, Олександр Рябоконь залишиться з 16 футболістами першої команди і буде намагатися долучати гравців з молодіжки. Шкода лише вболівальників цього клубу, які втрачають чудову команду. Натомість рівненський Верес має великі амбіції. Народний клуб підписав 20-річного Алана Аусі. Футболіст гратиме за Верес на правах оренди з київського Динамо до кінця наступного сезону. Аусі має закордонний досвід. Останні півтора роки він грав за білоруське Торпедо з Жодіно, а до цього один рік був в чемпіонаті Чехії в Слован Ліберець. Щоправда, грав там виключно за молодіжну команду. Минай тим часом готується навесні нав'язати боротьбу за виживання. Закарпатський клуб вже запросив Володимира Шарана головним тренером, а зараз підсилився досвідченими футболістами. Після втрати Данила Кучера минайці шукали голкіпера і підписали Олександра Бандуру, який конкуруватиме з Германом Пеньковим. Також Минай повернув в УПЛ 31-річного нападника Юрія Коломойця, який останні півроку грав за Полісся в першій лізі. До цього була Волинь та відрядження в чемпіонати Таджикистану та Естонії. Тепер в розпорядженні Шарана три футболісти, які можуть зіграти на позиції центр-форварда. Окрім зіркового Селезньова, 11 матчів на цій позиції в поточному сезоні відіграв Олег Вишневський. Не тільки поповнення відбулися у Минея, але і дивні втрати. Сергій М'якушко залишив закарпатців за обопільною згодою сторін. Що цікаво, гравець пробув в команді лише 3 місяці, зіграв 3 матчі та результативними діями не відзначався. А зараз підписав контракт з Ковалівським Колосом. Також ковалівці посилилися 2 динамівцями. До Колоса повернувся Євген Ісаєнко. Нападник восени був одним з основних футболістів Чорноморця за Юрія Мороза. Але Роману Григорчуку цей гравець не підійшов. Мірчі Луческу теж потрібен нападник іншого профайлу. І футболіст знову їздить по орендах. Ісаєнко вже грав за Колос у минулому сезоні, але за цілий рік зіграв лише 17 матчів, в яких забив 1 м'яч. Другим орендованим динамівцем став лівий захисник Денис Кузик, який, як і Ісаєнко, пограв за Чорноморець. Для Кузика це дебютний сезон в УПЛ. Восени в Одесі він зіграв 15 матчів і проявив себе досить непогано. Але і Кузик наразі виявився непотрібним ні Григорчуку, ні Луческу. В одному з нещодавних відео ми аналізували доходи та витрати клубів УПЛ на трансферному ринку. Посилання на відео буде в верхній частині екрану. А зараз є не менш цікава тема для обговорення. Нещодавно УЄФА опублікувала цікавий звіт, в якому зібрала статистику минулого сезону. Основні теми – доходи та трансферна діяльність клубів. Пройдемося по найцікавішим показникам. Якщо згадати історію Сергія М'якушка, який побув Минаї лише 3 місяці, то це яскравий показник реалій українського футболу. Серед топ-20 національних чемпіонатів УЄФА Україна має найвищий відсоток контрактів, термін яких складає не більше 1 року. Більше половини гравців затримуються в клубах УПЛ не більше, ніж на сезон. Від того і маємо, що деякі українські футболісти змінюють по 4-5 команд за свою кар'єру у внутрішньому чемпіонаті. Довготривалих історій в Україні небагато. Контракти від 3 років і більше футболісти підписують загалом у майже 20% випадків. Середня тривалість контрактів складає 19,5 місяців. Також УПЛ – одна з лідерів в Європі за кількістю підписань вільних
вільних агентів, 60% усіх трансферів. Попереду лише Греція. Більшість українських клубів або не мають коштів на придбання, або вкладають їх у інші речі. Ще 10% трансферів клубів УПЛ складають оренди, і лише 30% – це повноцінні придбання за гроші. І ми прекрасно розуміємо, що основна маса цих 30% формується лише Шахтарем та Динамо. Щоправда, останні тенденції в українському футболі свідчать, що цей відсоток має збільшитися найближчим часом. А тепер окремо поговоримо про оренди. В Україні ця тема досить болюча. Чорноморець починає виправлятися та відмовлятися від масових оренд з одного клубу. Але Маріуполь продовжує гнути свою лінію. Дещо дивно, але за цим показником Україна не є лідером списку. На першому місці Італія. Майже 6 орендованих гравців в середньому має кожен клуб серії А. Україна в цьому списку 8-ма, майже 3,5 футболісти. Окрім цього, клуби УПЛ величезну ставку намагаються робити на місцевих вихованців. 75% футболістів УПЛ футбольну освіту отримували в Україні. І за цим показником УПЛ далеко попереду від інших чемпіонатів. Більш розлогі цифри кожен охочий зможе переглянути самостійно. Там дійсно багато цікавої інформації. Посилання на звіт УЄФА я залишу в описі до цього відео. На цьому все. Пишіть в коментарях. Чи заграє Супряга в Сампдорії? Чи потрібно Динамо підписувати ще одного центрального захисника? Та що чекає на Чернігівську Десну? Підпишіться на Футбол Хаб, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Та не забувайте про акції від Перімач. Забий циганику та отримай 300 гривень фрібетами. Всі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Мене звати Вадим Адаменко. Вболіваємо за український футбол. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.